кошти цей мови будівництва, реконструкції доріг, облаштування дитячих майданчиків, ремонти шкіл та багато інших заходів. Тому ми вважаємо, якщо ми йдемо на зустріч електронісу і звільняємо підприємство від сплати пайової участі, то було б логічно і справедливо, якщо підприємство пішло б на зустріч громаді міста і за свої кошти демонтувало б якусь дорогу, чи облаштувало б декілька дитячих майданчиків, чи передали необхідне обладнання до шкіл та садочків. Тоді це був компроміс справедливий і вигідний як для електроніста, так і для міста. Звичайно, згідно статті 40 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, органам місцевого самоврядування забороняється вимагати від замовника будівництва надання будь-яких послуг, в тому числі здійснення будівництва об'єктів та передачі матеріальних або нематеріальних активів, крім пайової участі у розвитку інфраструктури. Тому наша фракція вважає, що було б доречно доручити міському голові запропонувати керівництву Flextronics-а реалізувати якийсь соціальний проект в місті. Дякую. Чи були ще якісь запитання або пропозиції? Михайло Михайлович, вам що? Шановні колеги депутати, я б хотів від імені бюджетної комісії, тому що буквально годину тому назад було засідання, де ми розглядали дане питання, і одноголосно було підтриманий даний проект рішення з рекомендацією нашої комісії щодо затвердження на пленарному засіданні. З огляду на такі речі, що говорив Тарас Володимирович, я просто продублюю, щоб ми до кінця розуміли, і в принципі в підсумку я хочу схилити вас до позитивного результативного голосування. Отже, Тарас Володимирович наголошував, що сьогодні корпорація в роздумах з приводу того, де вкласти ці інвестиційні кошти. Або у Качево, яка знаходиться в державі, де не зовсім приваблива інвестиційна ситуація, або, як казав Тарас Володимирович, у Східній або особливо в Південній Європі, де агресивну політику ведуть, його словами говорю, з приводу залучення інвестиційних коштів. Хочу, крім того, сказати і задати відповідно запитання вам, Тарас Володимирович. Скільки робочих місць додатково ви хочете створити в місті Мукачеві, а кожен із депутатів зрозуміє, що це систематичні щомісячні сплати ПДФО до місцевого бюджету, власне, з якого потім і утримується вся інфраструктура міста Мукачево. Тобто, колеги, сьогодні треба прийняти рішення з тим, щоб ці інвестиційні кошти прийшли до Мукачева, щоб були створені додаткові робочі місця, щоб наша молодь, яка сьогодні закінчує середні спеціальні або загальні загальноосвітні школи, або ті, що здобули вищу освіту, і спеціалістами провідними працюють валути сьогодні даного підприємства, відтак залишалися тут, мали гідну заробітну плату, гідні умови праці з відповідним соціальним пакетом, а далі ми будемо працювати з флексом з тим, щоб зростав мінімальний рівень заробітної плати даного підприємства, і ці кошти поверталися нам. І ми, після того, як будуть створені відповідні робочі місця, на бюджетній комісії та на пленарному засіданні, мали можливість формувати гідний місто Мукачево бюджет і використовувати ці кошти в інтересах територіальної громади міста. І тому мені здається, що в інтересах громади це сьогодні продемонструвати результативне голосування. Це не 10, не 50, це тисячі робочих місць для мешканців міста Мукачева і для, в тому числі, прилеглих територій до міста Мукачева. Дякую.